Оксана розповідає, вже більше 2 років з полону чекає своїх чоловіка та батька. Про полон чоловіка жінка дізналася зі слів російського військовослужбовця, який зателефонував на її номер. Батько потрапив у полон під час евакуації з Маріуполя. Обоє захисники Маріуполя, військовослужбовці 36-ї нашої бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення пішли захищати рідну країну, і так сталося, що потрапили в Маріуполь і потрапили в полон. На захист країни чоловік та батько жінки стали 26 лютого 2022 року. Чоловік займався бджільництвом, тримав бджіл, а тато – водій КАМАЗу. Ну, вони розуміли, що треба захищати. Якщо зараз всі сховаються і ніхто не піде, то нічого не буде. Дружина військовополоненого Тетяна каже, зв'язку з чоловіком немає. Востаннє бачила його на відео у січні 2024 року. Про стан його здоров'я дізнавалася у звільнених побратимів. Третій рік полону – крик душі. Ми всі очікуємо своїх рідних. 53-й обмін мого чоловіка так не обміняли. Борюся, чекаю. Хочемо, щоб нас почуло все суспільство, докричатися, щоб наших рідних, всіх, котрі зараз знаходяться в полоні, повернули додому. Лідія розповідає, спочатку її син вважався безвісти зниклим. Пізніше її племінники розшукали його. Він знаходиться у російському полоні вже понад 2 роки. 2 роки і 20 днів вже він в полоні, в Суходольській колонії. От і чекаю його звільнення. 3 підряд обміни. З цієї навіть бригади немає нікого поміняних. Дуже погано обміни йдуть. І дуже нетерпіння чекаю. Лідія – волонтерка з 2014 року. Говорить, щотижня приходить на акцію, щоб підтримати родини військовополонених. Я просто, як і всі інші, чекаю на них. На жаль, я зараз чекаю усіх військовополонених з Азовсталі, з 36-ї бригади, бо я сама з 10-й рік допомагаю 36-й бригаді. Алла Левченко говорить, знає більшість сімей, які приходять на акцію, тому вважає за потрібне підтримувати їх. Вся біда в тому, що вся Україна в однаковій ситуації. А родини, вони постраждали, напевно, найбільше, тому що переживати за своїх рідних, про яких не знаєш нічого, це важко. І тому я вважаю, що ми маємо підтримувати такі сім'ї. Вони не мають відчувати, що вони одні з цією бідою. Приходимо щонеділі. Це дуже важливо підтримувати своїх. Тому приходимо щонеділі активно і всією групою, і всіми учасниками нашого волонтерського руху. Всі тут. За словами інспекторки сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Алли Жугди, на мирну акцію прийшли близько 140 людей. Слава Україні! Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.